60 новеньких комп'ютерів, що прибули з Китаю, отримав Слов'янськ. Вони призначені школам міста. Пощастило 4 закладам, які обрали не випадково. Керівництво міста влаштувало моніторинг, аби з'ясувати, які школи найбільше потребують новенької техніки. Нагадаємо, у рамках угоди між урядами України та Китайської Народної Республіки 1545 комп'ютерів отримала Донецкая область. Сегодня в Славянске уже имеют компьютеры 3-я Николаевская школа, 5-я, 11-я, 16-я школы города Славянска. В каждую школу было направлено 15 компьютеров. Кроме того, мы еще надеемся, что в рамках этого соглашения в этом году еще 60 компьютеров тоже нам будет выделено для наших еще 4 школ. Отримавши нову техніку, школи потурбувались про інтернет. Наразі комп'ютерні класи у повній сучасній комплектації. Тепер кожен ученик нашого класу має свій собственний комп'ютер і може спокійно і чітко выполняйте поставленную работу. Возможностей просто не счесть, их очень много. Можно скачивать разные программы, и они очень удобные для пользования в сети, интернета.